Наш концертний тур розпочинався із Запорізької області, село Мироніко, де знаходиться наша військова частина Чернівецька. І що найбільше вразило, що місцеве населення на протязі того часу, коли перебувають наші хлопці, не дуже адекватно, не дуже доброзичливо підтримували. У них була настороженість така: якщо ви перебуваєте в нас, значить через вашу присутність нас будуть бомбити. І коли командир, якщо не помиляюсь, він родом з Новодністровська, каже: давайте зробимо концерт у центрі населеного пункту, а не військовій частині. Може, вашою присутністю, вашим приїздом зміниться ставлення насамперед до нас, бо нам ще з ними тут перебувати не один день. І коли концерт почався, ви знаєте, що місцеві підходили і насторожено спочатку не приймали участь, але пізніше, до кінця концерту, вони ще просили не тільки на 2 години, а продовжували, тому що вони сказали, що в нас вже 25 років ми не чули української пісні. 25 років! А у вас концерт весь український. І коли один житель каже: а ви заспіваєте на російській мові? Я заспівав на російській мові. І кажу: нас не мова ділить. На якій мові би ніхто не розмовляв, ми всі розуміємо. Особливо у нас на Чернівецькій області. Ми ділимо Україну. Ми ділимо свої сім'ї. Ну, на другий день мене зворушило і нас всіх найбільше. Тим, що місцеві почали приносити продукти до військової частини. Це було справді спочатку на протязі того часу вороже, навіть в чомусь звинувачуючи наших хлопців. От ви прийшли, ви не просто будете тут захищати, нас будуть бомбити першими, бо ви є тут. А я сказав, як керівник туру: хтось із цих хлопців покинув маму. Хтось із цих хлопців плаче дружина, хтось із цих хлопців діти плачуть, бо не знають, чи тато повернеться. Ваш обов'язок місцевого населення – замінити маму, як ви зможете. Замінити тата, замінити вашою любов'ю і присутністю. І буде час, у мирний час, ви приїдете до нас на Буковину чи на Івано-Франківщину, ви не один раз будете бачити велику гостинність і від нас. І в кінці концерту каже один представник: ви знаєте, ви правду кажете, що ми побачили не просто українську пісню, ми навіть не знаємо, що українська пісня може бути наскільки красива. Перший концерт був у нас в селі Миронівка Запорізької області, другий був в Дніпропетровську, третій був в Києві в воєнному госпіталі, потім був Житомир, і вчора ми закінчили концертний тур в Вінниці. Власне, звичайно, емоцій багато, багато вражень. Тому що люди в Мироніці – це люди, які в очікуванні, вони знають цю ситуацію. І, в принципі, вони знають, на що вони йдуть. І мені дуже приємно, тому що, справді, спілкуючись там, я розумію, що це там воює цвіт нації. Там люди з 2-3 вищими освітами. Там надзвичайно духовно і політично свідомі люди воюють. І дякую Богу, що мала таку можливість з ними поспілкуватись. Так само, спілкуючись у воєнних госпіталях, я розумію, що ті люди, які постраждали, скажімо так, ця війна їм, ну, зіпсувала життя назавжди, та, от, фізично. Але духовно, я скажу, що вони дуже багаті, бо вони знають, що вони мали можливість, і вони нею скористались, і вони захищали нашу землю і наші інтереси, нашу батьківщину. Тому за це їм велике спасибі, бо ми зараз живемо тут, в Західній Україні, і ми розуміємо, що війна десь там відбувається. Насправді вона дуже близько, і насправді вона це дуже небезпечно. І всі, хто з ким ми зустрічались, висловлювали свою думку в такому ракурсі, що ця війна не схоже на будь-яку іншу, яка була. І вона дуже жорстока і дуже дійсно небезпечна. І також, ну, я дуже дякую їм, цим воякам, які нас захищають, тому що, незважаючи ні на що, вони далі йдуть і далі
захищають нас і наші інтереси, власне.